У ім'я Отця і Сина і Духа Святого. Ласка Пана нашого Ісуса Христа, і любов Бога Отця, і єдність Духа Святого нехай будуть з усіма вами. Сьогодні костел по всій Білорусі збирається на святую мшу особлива інтенція. Передусім молиться за нашу батьківщину, за нашу родину, об супокої, об згоді, об житті у братній любові. Хай ця особлива інтенція буде в наших серцях. Заносимо і пам'ятаємо об нашій батьківщині. Святую мшу охарую інтенції за померлих, які найбільше потребують Божої милосердності. Как годно удельничать у этой святой мши, перепросим Бога за все наши грехи. Споведаюся Богу всемогутному и вам, братья и сестры, что сгрешил я вельми, думкою, словом, ошибком и залетанием. Моя вина, моя вельми великая вина. Тому прошу наискосейшую, завсёды Панну Марию, усіх ангелов и святых, и вас, братья и сестры, помолиться за меня, дарова на Бога нашего. Нехай змилуется над нами Бог всемогутний, и отпустивши нам грехи, доведе нас до життя вечного. Аминь. Помилуйся,
Пані, Христе, змилуйся. Пане, змилуйся. Пане, змилуйся над нами. Пане, змилуйся. Gloria in excelsis Deo. Gloria, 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 Gloria in excelsis Deo. Gloria, Gloria. Кланяемся Тебе, прославляемся Тебе, прославляемся Тебе. Дякуем Твоей Твоей, Пане Боже, рода небесный, Боже, Отче всемогутный, Пане Сыне однородный, Иисус Христе, Иисус Христе. Gloria in excelsis Deo. Gloria, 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 Gloria in excelsis Deo. Gloria, Gloria. Panie Boże, Bogu mocy, Synie Ojca, jaki dajesz na sobie i śmiertu, zmiłuj się nad nami. Jaki dajesz na sobie i śmiertu, przyjmij walenie nasze. Jaki świętyś Różańca, zmiłuj się nad nami. Bo tylko Ty święty, tylko Ty nasz Pan, tylko Ty najwyższy Jezu Chryste. Z Duchem Świętym, Panie Boga Ojca. Amen. Amen. Gloria in excelsis Deo. Gloria, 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 Gloria in excelsis Deo. Gloria, Gloria. Молимся. Боже, Ты подрихтовал для тех, кто Тебя любит, великое духовное богатие. Наполни наше сердце горячей любовью до Тебе, как мы во всем и больше все Тебе любили, и отримали обещанную спадщину, якая большая за наши жадания. През Пана нашего Иисуса Христа, Твоего Сына, який с Тобою живи и владает, у едности Духа Святого, Бог през все веки вечный. Аминь. Читання книги пророка Исаии. Так каже Пан: «Заховывайте правосудие и чините справедливость,
бо хутка прийде збавлення моє, і об'явиться справедливість моя. Сынов же зерцев, які доучились до Пана, каб служить Йому і любить ім'я Пана, каб бить Його слугами, усіх, хто заховує суботу, каб не гнівить її, і тих, хто моцно тримається моєго заповіту, узведу на гору мою святую, і устешу їх у моїм домі молитви. Усе спалення і їхні ахвяри будуть сподоби мені на ахвярнику моїм, бо дом мій буде названий домом молитви для всіх народів. Это Слово Божие. Дякую Пану Богу. Нехай всі народи славять Тебе, Боже. Нехай всі народи славять Тебе, Боже. Нехай Бог змилується над нами і благословить нас. Нехай засяє обличчя Його над нами, как на землі ми спознали Його дорогу, між усіми народами Його збавлення. Нехай всі народи славять Тебе, Боже. Нехай веселятся и радуются все племены, бо Ты судишь народ по воде правды, и племенами на земле керуешь. Нехай всі народи славять Тебе, Боже. Нехай славить Тебе народы Божа, нехай славить Тебе народы все. Нехай Бог нас благословляет, нехай боятся Его все межи земли. Нехай всі народи славять Тебе, Боже. Читання послання святого апостола Павла та Римлян. Брати, я кажу вам, язичникам, як апостол язичникам, я прославляю служение свое, как обудить рубливость от своих сородичей, и как довести до избавления некоторых с них. Бо коли откидывание их, это примирение для свету, то что ж тогда их принятие, коли не повстание до життя спомерлых? Дары и покликания Божие несменные, які вы неколи были непослухмянные Богу, а теперь помилованы просто послухмянность ихнюю. Гэтак и яны теперь непослухмянные, как просмилование над вами, и сами яны помилованные были, потому что Бог замкнул усіх у непослухмянность, как усіх помиловать. Это Слово Божие. Дякую Пану Богу. Аллилуйя, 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 аллилуйя. Иисус обещал Евангелие от благодати и лечил всяких хвороб и людей. Аллилуйя, аллилуйя. Пан с вами. И духом твоим. Читание святого Евангелия по Матфея.
Хвала віками. У той час Єсус вийшов і скеравався у землі Тира і Сідона. І ось жінчина з Ханаана вийшла з тих околиць і почала кричати: «Змилуйся надо мною, Пане, сине Давида! Моя дочка тяжко опантанная злым духом». Але Єсус не отказав їй ні слова. Тады учні ягоныя падышлі і прасілі яго: «Отпусти яе, бо яна кричить услед за нами». И он сказал в отказ: «Я посланы только до загинувших овечек из дома Израиля». И она ж подошла, поклонилась ему и сказала: «Пане, да поможи мне». И он сказал в отказ: «Не хочешь забрать хлеб у детей и кинуть штанята?» И она сказала: «Так, пане, але и штаняты ядуть крошки, які падають со стола господарів їхніх». Тогда Иисус сказал ей у отказ: «О женщина, великая вера твоя, нехай станется тебе, як жадаешь». И с этого моменту ее дочка стала здоровой. Это слово Пана. Благодарю Христа. Сьогоднішнє Слово Боже, яке перед хвилиною почули, chyba найважнішим таким навіть девізом всього цього з'являється словом, яке сказав Ісус: «О женщина, велика вера твоя». Іменовито віри усе посвячено, що написано у сьогоднішній Євангелії. І справді варто на хвилинку затриматися, як вельми надважною справою, яка є віра в нашому житті. І сам апостол Павел у другім читанні навіть захочує не тільки вас, але і мене, як я сказав, бо він говорить: «Як апостол язичників, я прославляю служение своє, как будить рухливость сирот своих сородичів, и как довести до збавления некоторых из них». Такая моя миссия, и поэтому про веру буду говорить. И глядячи на веру, так довго шукаєш завсюди, що воно означає. Але хіба на просте тлумачення, чим є віра? Віра – це попросту життя з Богом. Чоловік віруючий – це той чоловік, який живе з Богом. І на початку так припоминається одразу це фрагмент зі Святого Писання, вельми вам добре знане, це оповідання о мудрому чоловіку, який свій дом побудував на скалі. І прийшов по тьму вітер, і прийшов потоп, але цей дом застався, бо він був побудований на моцному фундаменті. І менавіта наше життя так само повинно бути побудовано на моцному фундаменті. Сьогодні вельми часто звучать ці слова, як вельми всім нам знане: любов, справедливість, правда, сумленність, милосердність. І глядячи на це просте слово, то менавіта Бог гэтым усім і ёсць. Бо Бог ёсць правда. Слово Божие, яке ми чуємо, це правда. Бог ёсць любов. Так пригожа сьогодні співаємо, і хіба далі будемо співати. І нехай всі народи славять Бога за эту любов. Бог ёсць справедливий, Бог ёсць милосердний. І менавіта на гэтай скале маємо будувати наше життя. Поглядім на просто таке звичайне штодзённе справи. На чим побудована наша супольність, на чим побудована наше громадство? На 10 Божих заповідях і на заповіді любові. Ніхто більше нічого не придумав. Це правди, яны вічні. І поэтому варто усвідомити собі і задати питання, чи я справді з Богом іду про своє життя. Конечно, вера, она может быть разная. Она, передусім, может быть и маленькая, может быть и великая. Навіть сам Ісус Христос порівнює веру до зерня горчичного, яке розвивається із маленького може стати вельми великою. І сьогодні так само у Євангелії показано,
як гэта вера і развіваецца ў гэтай жанчыне з Ханаану, якая паўсюдна узнаецца за язычніцу. І першае, што такое паказвае, як зараждалася гэта вера, гэта просты крык. Яна, пэўна, хацела ўжо выкарыстаць усё, што магчымае, каб толькі яе дачка была здаровай. І дзесьці ў гэтым крыку і таксама і пачула пра Езуса, і па гэтаму крыкнула да яго. Але Езус, як мы бачым, прамаўчаў на гэта. Бо хацеў, каб гэта жанчына зрабіла яшчэ адзін крок да такой веры трывалай, да веры, якая застанецца ў яе сэрцы. І Езус, як такі добры настаўнік, не прагадаў. Бо паглядзіце, што зрабіла далей жанчына. Яна ж падышла да Езуса, пакланілася яму і сказала: «Пане, дапамажы мне». І менавіта гэта ўжо было праўдзівая такая малітва да Бога. І па гэтаму ў нашым жыцці менавіта маем вучыцца ад гэтай жанчыны, якая хутка за 2 абзацы толькі навярнулася, бо тут толькі ў святой Евангеліі. Але яна паказала нам гэта сапраўдную такую трывалую веру. І Езус пахваліў яе: «О, жанчына, вялікая вера твая, але найважнейшае, адарыў ёй яе ласкаю, што яе дачка стала здаровай». І гледзячы на гэта, гледзячы на веру, так адразу прыпамінаецца адна вельмі важная запаведь пашаны нашых бацькоў. Шануй бацьку свайго і маці сваю. Адкуль мы веру дасталі? Менавіта ад нашых бацькоў, ад нашых дзядуляў, бабуляў. Мы ад іх дасталі гэты вельмі вялікі фундамент у нашым жыцці. І сёння, гледзячы на гэтыя словы, маем падзякаваць у сэрцы за тое, што яны нам перадалі. Але далей, развіваючы гэтую запаведь любові, належыць таксама звярнуцца з пашанай і да нашай айчыны, да нашай радзімы. І па гэтаму сёння асаблівым чынам, калі так асаблівым чынам звяртаемся да Бога, калі хочам на Богу будаваць, перадусім будзем прасіць Бога, каб наша айчына сапраўды ад Бога не аддалялася, каб з Богам ішла ўперад, і каб сапраўды наша супольнасць жыла ў любові, праўдзе, справядлівасці. Амин. Веру единого Бога, Отца Всемогутного, Створителя неба и земли, усяго важного и неважного, и у единого Пана Иисуса Христа, Сына Божьего одинородного, Зайца нарожденного, перед усими веками, Бога от Бога, светло от светла, Бога соправдного от Бога соправдного, народженого, а не створенного, одиносудного Отцу, праз якого все сталося, и Он для нас, людей, и для нашего спасения, зашел с неба и вселился от Духа Святого, с Девы Марии, и стался человеком, укрыжованный так само за нас, при Понтским Пилате, был замученный и похованный, и на третий день воскрес подле Писания, и взошел на небо, сядеть праворуч Отца, и снова придя в плане, судить живых и померлых, и Его благодатством прибудет Отца. Веру в Духа Святого, Пана и Животворца, який Зайца и Сына походит, якому разом Зайцом и Сыном належить поклонение и хвала, який промовлял праз пророков, и веру в один и святый католический апостольский костел, вызнаю один и прост для отпущения грехов и чекаю воскрешения помилуй и життя вечного в будущем свете. Аминь. Богу, який прагне любові больше, чем ахвяров, представим наши супольные молитвы и просьбы. Молимся за увесь люд Божий, как с недельной литургией черпал силы
для будування духовної святыни Костела. Тебе просим. Выслухай нас, Пане. Молимся за парафіяльні супольності, щоб вони були прикладом християнської любові. Тебе просим. Выслухай нас, Пане. Молимся за хворих і терпячих, щоб вони праз людську доброзичливість повні спознали Божию милосердность. Тебе просим. Выслухай нас, Пане. Молимся у інтенції оборони всіх людей від небезпечної хвороби, за всіх хворих, за лікарів і за померлих. Тебе просим. Выслухай нас, Пане. Молимся у інтенції нашої батьківщини і нашого народу, просячи супокою, згоди і життя у братній любові. Тебе просим. Выслухай нас, Пане. Молимся за нас тут собраних, щоб Божє Слово перемінило наше життя на ліпше. Тебе просим. Выслухай нас, Пане. Боже, выслухай наши молитвы и учини, как мы, дякуючи Твоей милосердности, могли завсёды тешиться Твоей лаской, праз Христа Пана нашего. Аминь. В новых спевниках номер 221. Молитесь, братья и сестры, как мою и вашу отряду принял Бог и Отец Всемогутный. Нехай Пан Бог прийме отряду з рук Твоїх на прославлення і хвалу ім'я Своєго, а так само на користь нам і всьому Костьолу Святому. Прими ласкавый Отче дары, у яких отбывается цудовная перемена, как мы, ахверуючи Тебе Тое, что от Тебе походит, могли принять себе самого в Твоим Сыне, який живи и владарец на веки вечные. Аминь. Пан с вами, І з духом Твоїм. гору серцем, Узносим ім'я Пана. подякуем Пану Богу нашему. Правдиводна это и справедлива, слушна и споверенна, как мы завсюди и всюди Тебе складали подяку, Пане святый Ойча, усемогутный вечный Божа, Твоя безмежная слава выявилась у Ты, что Ты своей Божьей мocою пришел на допомогу людям, и про своего Сына, який став человеком, вызволил нас от вечной смерти, и таким чином усім, кого загубил грех, вернув життя про смерть нашего Пана Иисуса Христа. Праз Его Твоей вере прославляють хори Ангела,
якие заусюда радуются перед Твоим обличием. Просим, как и наши голосы, научилися давай, разом с ними устрекаючи. Святый, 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 Заправди Божа, Ти святий, приміться усіляної святості, тому в єдності з усім Костьолом у перший день тижня, коли Ісус Христос воскрес и спаслал на апостолов Духа Святого, прос Христа просим Тебе, всемогутный Боже. Освяти эти дары росою Духа Твоего, как они стали для нас телом и кровью нашего Пана Иисуса Христа. И Он, коли добровольно выдал себе на муки, взял хлеб и, подяку Тебе складаючи, ломал и раздавал своим ученикам, кажучи: «Берите и ешьте з этого все, но это есть тело Мое, которое за вас будет выдано». Подобним чином по вечері узяв келих, знов Тебе подяку складаючи, подав своїм учням, кажучи: «Берите і пийте з його усіх, бо это есть келих крови Моей, нового и вечного заповету, якая за вас и за многих будет пролита, для отпущения грехов. Это чините на мою память». Это великая таямница веры. Обещаем смерть свою, Иисусу, признаем Твое воскресение и шагаем порог престолования. Вспоминаючи смерть из мертвых восстания Твоего Сына, отдаруем Тебе, Пане, век життя и век исполнения, дякуючи, что учинил нас годными стоять перед Тобою и служить Тебе. Покорно молим Тебе, как усіх нас, приймаючи тело и кровь Христа, Дух Святый собрал в одну. Памятай, Пане, про костел Твой рассеянный по всем свете, удостоверяли его любовью разом с папом нашим братишком, біскупом нашим Тадеушем и усім духовенством. Памятай, как само про братов и сестер наших, які опасную надію на воскрешення, і про всіх, хто у Твоїй ласці одійшов з этого світу, і дозволим убачить світло обличчя Твоего. Просим Тебе, змилуйся над усіми нами, как мы заслужили удел у житті вічному, у єдності з Найсвятейшей Богородицей Панной Марією, со святим Юзефом і Євраником, со святими апостолами і усіми святими, які з правдиву подавалися Тебе,
так з ними мы хвалили и прославляли Тебя, про Сына Твоего, Иисуса Христа. Раз Христа з Христом і у Христе, Тобі, Боже Ойче всемогутний, у єдності Духа Святого, уся пошана і хвала, раз усе веки вечные. Памятуючи збавленные заповеди, и Божьим наставлением научен я, осмеливаемся казать. Отче наш, который есть в небе, святится имя Твое, приди царство Твое, будь воля Твоя, як у небе, так и на земле. Хлеба нашего насущного дай нам сегодня, и отпусти нам провины наши, як и мы отпускаем виноватым нашим. И не вводь нас в спокусу, а избавь нас от злого. Просим Тебя, Пане, збав нас от усього злого, дай ласкавость упокоить дни наши, да поможи нам у милосердности Твоей, как мы были завсёды вольны от греху и закованы от усілякого неспокою, чекали исполнения счастливой надеи и прийстя Збавца нашего, Иисуса Христа. Твое благодарство и мощь и хвала навеки. Пане Иисус Христе, Ты сказал апостолам Твоим, «Супокой покидаю вам, супокой мой даю вам». Просим, не зважай на грехи наши, але на веру костела Твоего, и будь ласкавы згодно с Твоей волей, одарить его супокоем и едностью, яки живешь и благодаришь на веки вечные. Аминь. Супокой Пана, нехай завсёды буде з вами. И с Духом Твоим. Передайте ближнему знак супокоя. Вось баранок Божий, вось той, хто бере на себе грехи світу, благословлений покликали на вечеру Його. Аминь. Я не варвар, как ты пошел на меня, а лишь скажи только слово, и будет оздоровлена душа моя. У новых съемниках номер 122. Ты, Боже, верность,
всі, виплинуть мелодії, ти посердиш від спонтанна ласка, твоя любов. Славний там Бог могутній, ти разом всім, слава Богу, любов, поклонение, имени Твоей. Славный там Бог могутній, ти разом всім, слава Богу, любов, поклонение, имени Твоей. Имени Твоей. Выполняет, ты оживляешь, Иисус наш Отца, правда и Бог, ты нам любови, вечно прославен, и всю народы, я Твое. Славный там Бог могутный, ты разом всім, слава Богу, любов, поклонение, имени Твоей. Славный там Бог могутный, ты разом всім, слава Богу, любов, поклонение, имени Твоей. Имени Твоей. Молимся. Добрый Боже, Ты прозретый сакрамент дал нам удел в житии Твоего Сына. Покорно от Тебя просим, да поможи нам мы верно наследовали Его на земле и могли удельничать в Его небесной славе, яки живи и владарец на веки вечные. Объявы душпастерские, 20-я неделя случайная. 20 жнивня у четверг успомин святого Бернарда, аббата и доктора Кестора. 21 жнивня у пятницу успомин святого Пия X Папы. 22 жнивня у субботу успомин наисвятейшей Анны Марии Королевы. Звонок католицких бискупов по Беларуси. Глубоко поважанные святары, консекрованные особы, дорогие верники и все люди доброй воли. Вось уже несколько дней у нашей батьківщині протягивается сутыкнение поміж громадянами и супрацовниками силовых структур. Черговые выборы выкликали у нашем громадстве напруженность. У вынику активного супрацьстояння пролилась кров, и ёсць шмат потерпелых як физично, так и морально. Многие из них – это верные и невинные люди рознага ўзросту. Мы, католицкие бискупы Беларуси, осуджаем кожны акт насилия, які брат здійсняє супраць брата, и тому еще раз закликаем спыніць непотребную агрессию и распочать диалог дзеля добра человека и всего нашего громадства. Як верующие люди, мы разумеем нашу обмежованность, тому згадуючи слово нашего спалцы, Иисуса Христа, «Придите до меня все спрацаванные и обтяжанные, и я супокою вас». Запрошаем католиков Беларуси долучиться до штоденной молитвы у интенции нашей батьківщини и у всего народу. Усіх, кто долучается до молитвы у интенции нашей умилованной Беларуси и ее народа, доручаем под опеку Наисвятейшей Анны Марии, столицы мудрости и королевы супокою, и от всего сердца благословляем
у ім'я Отця і Сина і Духа Святого. Амінь. З цієї причини у нашій каплиці кожен день адорація найсвятішого сакрамента з 14 години до, десь, як прикладно, 22:30. Це так найпізніше. Захочую до уділу у этой адорації, до щоденної молитви, так само індивідуальної, так само запрошую і на віночок у 15 годин, і так само на ружанець, який відправляється перед вечірньою святою мшою о 18:30. Так особливим чином молитися в супокої Україні, а так само дар поєднання для усіх громадян на шляху діалогу, у духу взаємної поваги і клопоту про супольне добро. У наступну неділю, 23 жовтня, свята мша о 10:30, коли на це дозволить надвор'я, відбудеться на головнім алтарі. Дякуємо за дарування на будову святині, за супольну і індивідуальну молитву, за спів і оправу літургічну, за пригожее приготування нашої святині на урочистость унівозяття Найсвятішої Панни Марії, за прибирання каплиці, а так само тим, хто зажурив. Помолимося за тих, хто на гэтым тижні святкує дні народження, іменини, юбілеї, хто чекає на родзин дітей. За Аліну, її батьків і хресних з нагоди хресту. Помолимося за добродіїв передавців нашої парафії, а так само об нових добродіях будівництва санктуарія Божої милосердності і за нас, доручаючи кожного по осудку, опеці Маті Божої Ружанцової і святого Архангела Михайла. Святий Архангеле Михайле, Держи нас у змаганні, будь з нам обороною, супроть спокуси і пасток Злого Духа. Покорно просим, нехай я возніший Пан Бог, а ти, князю войска небесного, могутностью Божией, скинь у пекла шатана і інших злих духов, які нас блудствують по світі. Прийміть Боже благословення. Пан з вами. І з Духом Твоїм. Нехай благословить вас Бог Усемогутній, Отець і Син і Дух Святий. Амінь. Ідіть у супокої Христа. Дякуємо Пану Богу. Маті Божия, Королева Білорусі, дякуючи за Твою материнську опеку, довіряємо Тобі нашу Айчину, нашу сучасність і будучину. Нехай імкнення до супольного добра перемагає егоїзм і поділи. Нехай усіх, хто керує нашою країною, бачать у Тобі покорную слугу Ісуса Христа і вчаться служити і розпознавати потреби своїх громадян, как Беларусь могла стать володарством любови, правды, справедливости и супокою, где шануется имя Твоего Сына и годность кожного человека. Маті одинародного Божого Сина, який дав нам новую заповідь любові, як головний принцип життя, випроси, щоб ми стали рухливими будівниками солідарного світу, у яким любов перетворяє узброєні конфлікти у супокой, а цивілізацію смерті у цивілізацію життя. Нехай наш народ завсюди буде вірним Богу, володаром усього світу. Маті єдності і супокою, умацовуй супольність Костола Твоего Сина, да поможи, как усе христиане, моцей Духа Святого, сталися одною сім'єю сестер і братов Єсуса Христа, одиного Збавці світу, учора, сьогодні и навеки. О ласкавая, о литостивая, о наимилейшая Панна Мария, прими наш довер, умацовывай его в наше сердце и склади перед обличием Бога у Тройцы Святой Одиного, які живі і володарить на веки вечні. Святий Боже, Святий милостивий, святий несмиренный, змилуйся над нами. Святий Боже, святий милостивий, святий несмиренный,
звичайних співниках номер 13. Za